ефіру нашого наступного гостя. І з нами на зв'язку Андрій Сенченко, голова Національної асоціації підприємств оборони промисловості України. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі. Добрий вечір, слава Україні. Доброго вечора. Отже, ось такі ми маємо новини. Втрати ворога збільшуються і збільшуються. Є ще навіть у них там, як називають, безвісті пропавшої з тієї Москви, їхнього крейсера. Отже, що можна говорити зараз, наскільки потужний удар ворогу ми нанесли і що це нам дасть у перспективі? Ну, будь-яка війна – це постійне зважування власних втрат і витрат з втратами і витратами ворога. І тут рахуються не тільки наслідки бойових дій, а в тому числі, ті додаткові втрати, які несе держава-агресор внаслідок того, що запроваджені санкції і українські, і міжнародні. Я нагадаю, що свого часу, коли 8 років тому перекрили Північно-Кримський канал, то це призвело, за підрахунками Кремля, до втрат російського бюджету в розмірі 20 мільярдів доларів. І треба розуміти, для того, щоб такого масштабу втрати задати на полі бою, ну, треба покласти життя багатьох солдат. І тому тут треба розуміти, що для нас важлива от вся сукупність дій і України, і наших партнерів, яка дозволяє нам тиснути військовим і невійськовими засобами на державу-агресора. Те, що вони несуть дуже великі людські втрати, це пов'язано, по-перше, з тим, що українська армія все ж таки зовсім іншим чином мотивована, чим російські солдати. Ми захищаємо свою землю. І те, що сьогодні ми отримуємо достатньо масштабну військово-технічну допомогу, це дозволяє, безумовно, наносити дуже великий урон ворогу. Але тут працюють і інші чинники. Питання в тому, що російська армія, як це було і за часи Другої світової війни, ну, практично не впоралась з завданням евакуації, лікування своїх поранених. І тому вони несуть дуже, дуже великі додаткові втрати. І, ну, є певні аномалії в цьому питанні, які відрізняють ці показники з цієї війни від інших військових конфліктів. Пане Андрій, а дозвольте, я от поточню, зараз найтака пекучіша ситуація, найактивніша саме на півдні, на сході України. Чи є якась можлива зараз інформація з окупованого Криму, чи туди надходять поранені, чи туди надходять загиблі, і яка там з ними зараз ситуація, чи їх багато? Ну, по-перше, поранені з фронту надходять і в Білорусь. Ну, зараз вже практично ні, але там ще залишились на лікуванні. А до того, коли на півночі нашої країни були російські війська, то поранені потрапляли в Білорусь, на російську територію і на окуповані території України, в Крим і Ордло. І якщо ми говоримо про Крим, то практично всі на півночі Крима, всі лікувальні заходи, вони практично битком набіті російськими пораненими вояками. Але це ті, хто, ну, якби ті, кого довезли. Але вони, так як в них побудована система медичної евакуації, то вони дуже багато своїх поранених. По-перше, вони їх не збираються витягати з поля бою, там кидають, а інколи і дострілюють. І багато таких прикладів були, коли не тільки кадирівці, а кадрові російські офіцери добивали своїх же солдатів. Так от ті, кого довезли до лікувальних закладів, ну, вони вже практично в достатньо складному стані. І тому є такі показники, як відсоток виживаємості поранених. І от в російській армії і в цій війні
Він практично такий, як був за часи Другої світової війни. Тобто вмирає приблизно в 4 рази більше, ніж, наприклад, у американців в Іраку. Ну, тут важливо порівняння не стільки з іраками, з американської армії, скільки з української армії. І от при тому, що безумовно, коли поранений військовий, це складні дуже такі бойові травми і поранення, і дуже складно цю людину практично витягнути з того світу. І от наша медицина, вона має значно більше успіхів в цьому питанні, і організація медичної евакуації, і лікування, ніж в Росії. Тому показники, дуже суттєво відрізняються. Що стосується Криму, то відбувається наступне: ховають практично от там, в Красноперекопську, в Армянську, в Джанкої, ховають ті, хто помер в шпиталях. І в тому ж Сімферополі, вже в мене декілька разів була така інформація, що практично кожного дня на цвинтар в Сімферополі приїжджає КАМАЗ, і там є така невеличка церква, і там відспівують от такими КАМАЗами, партіями. Це ті, хто вже помер в шпиталях. Тобто це ті, кого немає в офіційній українській статистиці. Ми кожного дня маємо зведення Генерального штабу і вже там про 21 тисяча загиблих російських військових, але ті, хто помер від ран в шпиталях, в цій цифрі їх немає. Ті, хто отримав легкі і середні тяжкості поранення, їм практично повністю не бити санаторії кримські. І там відбувається таке, що частина виліковується, але намагається надавати хабарі навіть тим, що вони награбували в наших містах і селах, надавати хабарі для того, щоб їх визнали вже непридатними для військової служби. Частина з тих, хто навіть знаходився в такому розряді поранених, які отримали поранення середньої невеликої ступені тяжкості, вони теж не виживають, тому що практично медичне обслуговування таких ранених, лікування їх відбувається неналежним чином. І це демонструє відношення Росії до своїх солдат. Для них це просто такий розходний матеріал. А якщо говорити про плани ворога, вже вкотре вони озвучували свої наміри пробити цей сухопутний коридор до Криму, так званий, потерпає Маріуполь, в тому числі через це дуже сильно. От щодо їхніх цих задач військових, що можете сказати, наскільки є реальна небезпека, що вони зможуть чогось досягти зараз? Повинен сказати, що от ці плани сухопутного коридору в Крим чи до Придністров'я, це тільки тактичні плани ворога, тому що стратегічні плани залишаються такими, як вони і були. Тобто повне знищення української держави і геноцид українського народу. І тут треба розуміти, що вони не збираються десь посередині зупинятись. І от зараз вже пішли провокації в Придністров'ї. Частина тих, хто коментує ці події, каже, що це сковує наші 2 бригади, які вимушені знаходитись там на кордоні з невизнаною цим Придністров'ям, частиною Молдови. І от в цьому головна мета ворога. Але ще десь з середини березня є інформація від достатньо перевірених джерел про те, що Путін розглядає плани повної окупації Молдови. І починати це може бути початок бути Придністров'я, оці провокації. Потім логістично для них складно потрапити на територію Придністров'я, але тим не менш вони можуть це зробити через територію Молдови, тому що Молдова не має сильної армії.
і почати якби захищати Придністров'я, а потім окуповувати Молдову, яка безумовно буде спиратись, ну от цьому десанту на територію визнаної Придністровської республіки. Ну і далі все зрозуміло. Вони розглядають Молдову не як державу, а як просто плацдарм для наступу там на Одесу з іншого боку. І тому дуже важливо, от сьогодні там Рада безпеки в Кишиньові засідала, і президент Молдови провела брифінг, але вони, ну, якби тільки намагаються оцінити внутрішню ситуацію. Треба розуміти їм, в першу чергу, владі Молдови, що тут хитатись і намагатись якось, ну, пройти між краплинками, неможливо. І тому Молдові треба всім, чим вона може реально, а там є, ну, дещо з військової техніки, що цікавить Україну. Треба допомогти Україні, тому що тільки Україна може захистити Молдову від російської збройної агресії. От щодо допомоги, до речі, на американській авіабазі Рамштайн у Німеччині сьогодні проходить дуже велика стратегічна зустріч консультативної групи, так званої, щодо оборони України. Там беруть участь понад 40 країн, зокрема присутній також наш міністр Олексій Резніков. І у промові своїй на початку зустрічі представник США, міністр оборони США Ллойд Остін, назвав зібрання це історичним, зазначивши, що тут мета є допомогти Україні перемогти у війні, яку розпочала Росія, і підготувати оборонні потужності країни до майбутніх викликів. В тому числі Остін зауважив, що із початку повномасштабної війни США та союзники, близько 30 країн, разом зібрали для України допомогу на понад 5 мільярдів доларів. Також голова Пентагону зазначив, що США зрушать небо і землю для підтримки України. От про цю зустріч розкажіть, будь ласка, чи це якийсь, що такий новий альянс якийсь утворюється, і така велика кількість країн присутня, вони всі нам допомагають? Ну, по-різному, але допомагають. І я поки що не казав про новий альянс, я б казав про те, що з'явилось таке рельєфне відчуття небезпеки кожної з цих держав. І вони в першу чергу захищають себе. І саме тому зібрались на цій зустрічі і обговорюють питання, яким чином допомогти Україні для того, щоб війна не прийшла на їх територію. Ну, чесно кажучи, жаль, що це не відбулося 8 років тому. І коли зараз рапортують про такі цифри, там на 5 мільярдів доларів допомога Україні військова, треба розуміти, що в настільки масштабній війні це дуже-дуже невеликі цифри. Насправді, якщо б от всі ці країни розуміли, що відбувається тоді, коли починали захоплювати Крим, та навіть раніше, коли окуповували частину Грузії, то треба було допомагати системно Україні всі ці роки. І от, ну, принаймні, от в останні 8 років для того, щоб українська армія, для того, щоб от не відбулось того, що відбувається зараз, треба було збільшувати розмір військово-технічної допомоги Україні, ну, приблизно в 15 разів, тобто до 5 мільярдів на рік, замість там 300, 250, там воно коливалось, мільйонів доларів, тобто в 15 разів. І тому зараз треба, щоб менше було розмов, а більше на цю тему, а більше реальних дій. Україні потрібні і гроші, Україні потрібна і зброя, і боєприпаси. І все це потрібно саме зараз. Не потім, не за місяць, не за два, не за три, не за рік, а саме зараз. І, ну, тих 40 країн, я впевнений, разом є дуже великі можливості, які дозволять Україні викинути ворога з нашої території, повністю звільнити всі території, ті, які окуповані за останні 2 місяці, і ті, які були окуповані 8 років тому, і Крим, і так звані ОРДЛО. І головне – захистити весь західний світ і
загальнолюдські цінності, проти яких воює Путін. Так, бо Росія – це тепер вже, очевидно, не лише наша проблема. Дякую, пане Андрію, за те, що до нас долучилися. Андрій Сенченко, голова Національної асоціації підприємств оборонної промисловості України, з нами був на зв'язку. Ну, а далі трохи життя.